Депутати Зміївської міської ради провели четверту позачергову сесію. Серед 24 питань порядку денного переважна більшість стосувалася землі, а саме надання дозволів на затвердження технічної документації із землеустрою мешканцям громади. Також проголосували за утворення центру надання адміністративних послуг, який тепер обслуговуватиме громадян за новою адресою. ЦНАП переїхав у колишню будівлю міської ради по вулиці Адміністративній, 16. Внесли деякі зміни до бюджету громади. По відділу освіти збільшені видатки на придбання продуктів харчування по дошкільній освіті в сумі 308 тисяч 984 гривні та шкільній освіті в сумі 84 тисячі 634 гривні за рахунок зменшення видатків по шкільній освіті, по предметам, матеріалам, обладнанню та інвентарю в сумі 200 тисяч гривень та послуг та оплаті послуг комунальних в сумі 193 тисячі 618 гривень. Розглянули на сесії ряд звернень, які надійшли до міської ради від депутатів і від ініціативних груп. Переважно вони стосувалися несправедливих тарифів на газ і електроенергію. Їх зачитав колега міський голова Павло Голодніков. Щоправда, вимоги, які висували у зверненнях, не завжди відповідали компетенції депутатів місцевого рівня, такі як зниження тарифів чи їх обґрунтування. Втім, усі листи були розглянуті. Пообіцяв міський голова проінформувати жителів громади щодо подальшої долі звернення міських депутатів до центральних органів влади стосовно тарифів і соціальних гарантій. На жаль, допоки відповіді не від Кабміну, не від НКРЕКП міська рада не отримала. По цим всім питанням ми відпрацюємо. Ці питання будуть звернення направлені на профільні комісії. Ми всі з вами в наших профільних комісіях підготовимо відповідь і надамо відповідь. Але ж ми вже прийняли з вами звернення. Людей на саме цікаві три питання – газ, транспортування та ціна на електроенергію. І як ми отримаємо відповідь, ми надамо також відповіді всім організаціям, які до нас звернулися з даними зверненнями щодо адекватності. Казав я ще раз повторюсь, ми працюємо з вами відповідно до закону України про місцеве самоврядування, де чітко прописані функції міського голови і повноваження депутатів, саме ваші повноваження. І там чітко прописано, що має право робити депутат місцевої ради, на які тарифи ми маємо з вами впливати. Ну, я точно знаю, хай вам повідомить любий юрист, у нас немає з вами прав відміняти постанови Кабмінів, законотворчу діяльність. Це трошки другий інший рівень, і цим займаються депутати Верховної Ради. Тобто відповіді ми підготовимо. Дякую.